Так, ну, для мене зараз велика радість оголосити нашого другого експерта Філіппа Коха. Він з Берліну. Зараз він вийде сюди на всю сцену. Він вчитель приватної школи в Берліні. Він 5 років працював консультантом, а потім вирішив стати самостійним. І зараз він працює товщою фірмою, яка займається проблемою штучного інтелекту. І наприкінці доповіді ми будемо знати три речі, я так думаю. Що таке штучний інтелект? І як ми його можемо інтегрувати в освіту? Будь ласка, пане Кох, ми дуже раді почути вашу доповідь. Дякую за те, що я з вами, дякую за запрошення. Я спробував би поговорити про тему штучного інтелекту більш докладно. Тому що тут ось ми бачимо те, про що ми сьогодні говоримо, питання, яким чином можна навчитися штучному розуму. Тому що штучний розум, багато хто розуміє, що це, але в той же час дуже важко зрозуміти, що стоїть за цим. І ось я сам думаю, що концепції, які ми не розуміємо, які не зрозуміли для нас, є занадто абстрактні. Коли ти не розумієш, що це таке, то я завжди трошки боюся подібного. І я думаю, що штучний інтелект, його не треба боятися. І разом з вами ми спробуємо зрозуміти, що ж це таке. І я не буду говорити, що вона може, що вона не може. Я просто спробую, щоб ви зрозуміли, що це таке. І для цього я хочу би поговорити, що таке нормальне програмування, тому що штучний інтелект відрізняється від звичайної нормальної інформатики, від звичайних програм. Нормальне програмування — це такий алгоритм, коли ми знаємо, що у нас є абсолютно структуроване правило, яким чином нам треба розв'язати певні програми, є певні алгоритми. І якщо ви є на інтернет-сторінці, то ви хочете на одну сторінку, на іншу сторінку. Я програміст інформатик, він знає всі ці правила, які мають бути розроблені для того, щоб ви спокійно орієнтувалися в інтернеті. Тобто програміст або інформатик знає, що для цього треба робити. Для цього треба розробити певні структури, які всім розуміємо. Але ми стикаємося із проблемою, що звичайний програміст стикається з певними кордонами, з певними межами. Тобто він має зрозуміти, розробити робота, який може ходити. І для цього він має знайти певні правила, які він повинен для цього застосувати. Отже, проблема ходіння, вона дуже складна, дуже комплексна для того, щоб виробити для неї певні правила. Як ми навчилися ходити? Ми не вчилися ходити дійсно, ми не дивилися на батьків для того, щоб зрозуміти, як вони рухаються. Що одна нога вперед, потім друга нога вперед. Отже, як ми навчилися ходити? Ми просто ходили ось так, як цей хлопчик. Ми ходили, ми падали. І це ми робили раз за разом, раз за разом. Тобто ми навчили якісь правила. Ми просто йшли, і ми знову падали. І колись ми навчилися робити щось, що допомагало нам просто ходити. І не падати. Тобто ми знайшли певний ефект, ми навчилися вчитися. Тобто нам потрібна певна система для того, щоб розробити штучний інтелект, для того, щоб навчитися ходити, іншими словами, нам потрібно знайти певні правила, з якими ми зможемо діяти, щоб ходити і не падати. Отже, якщо це є нашою метою, а наша тема є штучний інтелект, це штучний розум, який вчиться ходити сам і розвиває себе сам. Власне, штучний інтелект — це дуже неправильний термін чи поняття, тому що за цим терміном скривається дуже багато різного. Це термін, який дуже масштабний. І, власне,
фахівці кажуть, що штучний розум – це machine learning, тобто машинне або автоматичне навчання. Тобто автоматичне, машинне, механічне, тобто ми маємо певну скриньку, в якій багато інструментів, які допомагають нам долати наші проблеми. В нашому разі це вчитися. Але в той же час є таке поняття, як нейронні мережі. Ось вони можуть мати такий вигляд або такий вигляд. Нейронні мережі, вони можуть мати абсолютно різні форми. Власне, це абстракція. І вони допомагають нам, ось така абстракція, вирішувати дуже комплексні складні завдання. І ось такі нейронні мережі, вони надзвичайно різноманітні. І вони можуть вирішувати найрізноманітніші проблеми. Ось ці обличчя, вони таких немає, цих людей немає. Це штучний розум намалював такі обличчя. Або ми можемо маніпулювати за допомогою відео. Ось ви бачите, політики, вони інколи щось кажуть, коли вони насправді нічого не казали. І ось штучний розум також виробляє, може виробляти фейк ньюс. Або ми можемо говорити, чути, розуміти за допомогою нейронних мереж. За допомогою нейронних мереж ми можемо читати, ми можемо творити, і за допомогою нейронних мереж ми можемо розробляти автономні системи. Ми говорили про автомобіль, який їздить автономно. Це приблизно те ж саме, що нейронні мережі. І таким чином ми бачимо нейронну мережу, так вона виглядає. Це певна структура, яка має багато шарів, нашарувань, рівнів. І це ми маємо нейрони, бачимо. Ми знаємо по психології, що є такі нейрони. І ми маємо декілька шарів, декілька рівнів. Тобто рівень, на якому йде подача інформації. Через вуха ми отримаємо певну інформацію. Таким чином, це рівень, це вуха. А також ми праворуч внизу бачимо вихід. Це, так би мовити, результат, тобто розв'язання певної проблеми. І між цими нейронами ми маємо дуже багато зв'язків. І, власне, ось ці зв'язки і є надзвичайно важливими. Ми бачимо багато зв'язків між сірими крапками. І за рахунок цих зв'язків ми можемо думати, вирішувати, приймати рішення. Уявіть собі, ми розробляємо штучний інтелект, і ми бачимо, скільки років цій дівчинці, 10, або вона старша. І таким чином ми маємо вивчити декілька інформацій, скажімо, скільки в неї залишилося зубів, 12, або скільки в неї молочних зубів, 7, вага її 37, розмір взуття 32, якого вона росту 132. І таким чином, вивчивши все це за допомогою математичних операцій, ми можемо визначити, скільки їй приблизно років. І що, який результат у нас? Чи наскільки те, що я вирішую, співпадає з тим, наскільки вона доросла, ця дівчинка. Таким чином, інформації мають бути у певному зв'язку. І в нашому разі це не зовсім так, а тепер уявіть собі, я для багатьох дітей хотів би вирішити це саме завдання. Тобто, всіх дітей, у мене є інформація про всіх дітей, про багато дітей, і я можу оцінити інформацію, яку я маю. Певні діти є молодшими за 10 років, певні діти дорослішими за 10 років. Вони мають різні показники. І чим частіше я буду це робити, чим скоріше я знайду все ж таки аспекти, за якими мені буде найлегше вирішувати, скільки років дітей. Таким чином це залишиться в нейронній пам'яті, як так би мовити. І так само і розум.
розум визначає, які інформації є важливими, яка інформація є найважливішою. І таким чином ми проходимо певний тренінг. Ви вже багато чули, мабуть, що штучний розум також має проходити тренування, і це тренування, цей тренінг може тривати дуже довго. Нейронна мережа вчиться і стає функціональною. Це звучало трошки математично, я покажу вам більш простий приклад, яким чином штучний інтелект може вчитися сам. Отже, разом з вами ми зараз візьмемо автономний човен. І ось тут скали. Ми бачимо праворуч човен. І цей човен має проїхати серед скал. І для мене, як для людини, це не була проблема. Якщо у мене є проблема, то я мог би швидко, ось так, швидко проїхати, як в комп'ютерній грі. Для мене це не було дуже важко. Але я хочу, щоб штучний розум, який я розробляю, сам вирішував, як він може провести цей човен серед скал, серед рифів. Отже, так само, як і з нейронними зв'язками, ми починаємо вчити цей човен. Він має зрозуміти, в якому напрямку він має рухатися. І вся інформація накопичується в цьому човні, і він буде плисти, накопичувати інформацію. І таким чином він проходить також певний тренінг, і зрештою він зможе пропливти між рифами. І зараз я покажу вам, яким чином ця інтелігенція може вчитися, цей інтелект. І, напевно, ви знаєте, це концепція революції. З біології ми знаємо, що таке концепція революції. Тепер уявіть собі перше покоління, 4 човни, 4 нейронні мережі, і ми хочемо зараз пройти серед рифів. Отже, і зараз ці човни поїдуть. І як довго проїде цей човен, чи коли його викине на берег? Отже, ми беремо найкращі, які найбільше проїхали, 15 метрів, 16 метрів, ми беремо в наступне покоління, а інші човни забуваємо просто про них, видаляємо. Отже, ми беремо найкращі човни, і за їхнім зразком ми будуємо подальші човни. Це будуть човни другого покоління, і зараз випускаємо їх, і подивимося, як штучний інтелект проведе їх. Найгірші викидаємо, а найкращі стануть човнами третього покоління. І знов-таки ми робимо ще 2 човни, ми розвиваємо все вище і вище цей штучний інтелект, ми вибираємо найкраще, що найважливіше, і бачимо, скільки він, цей човен, човниці, човни проїхали. І я покажу вам, як це виглядає. Отже, я запрограмував все це, і для того, щоб ви зрозуміли, як ось цей штучний інтелект навчався. Інформація. Я побудував не 4, а 30 різних човнів, і всі 30 човнів вирушили одночасно, і ви можете подивитися, кожен човен мав штучний розум, і вони були, просто не знали, куди їхати. Просто вони їхали кудись неясно куди, і вони зовсім не інтелігентно себе поводять, ніхто не є достатньо розумним, але ми бачимо, що є одна лодка, один човен, який поїхав у правильному напрямку. І що я роблю зараз? Я беру найкращі свої човни, ось ви бачите, всі ми з іншими забуваємо, і через 2 покоління я роблю, так би мовити, дітей, клоную найкращі човни, і зараз вже більше човнів, які проїжджають серед рифів. Багато, звичайно, залишаються на місці, але я бачу, що є декілька, ось ці найкращі човни, і декілька, які були не настільки розумними, і знову я роблю те саме.
найкраще клонує, так би мовити, а погані залишає. І ми бачимо, що зараз є вже ціла сім'я човнів, які розвиваються, які можуть пропливати серед рифів, і вони знову клонуються. Я знову таки беру найкраще, і зараз я перехожу до останнього покоління, і ми побачимо, що з ними сталося. Отже, останнє покоління, і всі вони їдуть у правильному напрямку, їдуть далі, багато залишається, але один човен проходить, зрештою, до мети. І важливо розуміти, що я робив тут. Я цей човен сам навчився, яким чином він може проїхати з пункту А в пункт Б, а інші човни ми просто, так би мовити, видалили, і зрештою ми вийшли на фінал, у фінал, і маємо найкращу лодку, найкращий човен. І ось такий алгоритм називається нейронна еволюція, тобто найкраще залишається, найгірше видаляється. І, тобто, я ж не сказав човну, що він має робити, як він має їхати направо, наліво, коли повертати. Цей човен сам обирав шлях, тобто він вчився обирати шлях. Тобто, як програміст, я не пояснював човну, що треба робити, а човен сам знайшов, навчився знаходити цей шлях. І це квінтесенція цього інтелекту. Нема розробника, нема програміста. Тобто навчання програміста лягло на благодатний ґрунт, і тут вже є система штучного інтелекту, яка має здатність навчатися самостійно. І, звичайно, тут не на 100% все успішно, все знаходиться в розвитку, але це буде пронизувати всі напрямки, всі, так би мовити, зони нашого життя. Це тут нема нічого супер незрозумілого, це тільки математичні розрахунки, і штучний інтелект має це вивчити і вивчає це. І основне правило на цьому полягає в тому, що все, що ми спостерігали, можна репродукувати у майбутньому. Майже все можна автоматизувати. Це означає, що це не та царина, це не той напрямок, де дигіталізація матиме найбільший вплив. Дякую вам за увагу. І у нас ще є трошки я намагався вам дати зрозуміти на інтуїтивному рівні, що таке штучний інтелект. Ми дуже багато всього узнали, дякую вам. І тому хочу спитати, чи є у вас питання? Ага, є питання. Вперед, будь ласка. Дякую. Дякую за вашу доповідь. Якщо все буде автоматизовано, що залишається людям? Що будуть робити люди? Я вважаю, питання цілком слушне. І тепер я хочу... Справа в тому, це те питання, яке дає привід для певного страху у зв'язку з Термінатором, таке і таке інше. Але треба сказати, що робити людям в умовах автоматизації? Ми вже її переживаємо. Зараз вже є певний дисбаланс у суспільстві. Є люди, у яких є певна влада, є люди, в яких немає. Я вважаю, що треба встановити певні правила, певні чіткі межі, де можна дозволити розвивати та
розвивати штучний інтелект, а де ні. Але у минулому, у минулій лекції ми чули заклик про те, що не треба додержуватися правил, але знову, але що буде, якщо штучний інтелект не сприйме правил, що тоді? Це вже залежить від нас, як ми спільно будемо розвиватися, як ми будемо організовувати нашу освіту, але я вважаю, що з економічного боку, з економічної точки зору, треба поставити чіткі правила, в яких межах може рухатися штучний інтелект. Я вважаю, що свободу від правил ми маємо, ми повинні мати у спілкуванні між собою, а для штучного інтелекту треба встановити певні межі. Дякую дуже.